Привіт всім підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні хочу висадити на пророщення бульби кал. У мене є садові кали різних кольорів. І кожного року вони в мене ростуть у відкритому ґрунті і радують своїм цвітінням. Минулі роки я висаджувала їх прямо в ґрунт, десь в травні, коли вже земля гарно прогрівалася. Але цього року хочу спробувати їх проростити в приміщенні, щоб потім вони швидше зацвіли. Дивіться, які вже вони проснулися. Паростки, які вже на них. Зберігала я свої кали в прохолодному приміщенні, як бачите, в тирсі. Вони вже гарно проснулися і просяться висаджувати. Перед посадкою потрібно їх замочити в слабо фіолетовому розчині марганцівки хвилин на 15, що зараз і зроблю. Пройшло 15 хвилин, я зляла цю водичку, подивіться, як гарно промочилися мої бульбочки, і буду висаджувати. Я підготувала ось такі горщики для них, землю я взяла універсальну і додала трішки агроперліту. Тепер акуратно, щоб не зламати ось ці паростки, я буду їх висаджувати. Ось ці більші буду садити в менші горщики. Висаджуємо не глибоко. У мене є більші клубні і менші. Засипаю землею акуратно. Ось як бачите, ці паростки, не треба їх засипати крепко землею. Гарно проливаю водою. Якщо потрібно, якщо земля осяде, то можна ще досипати землі зверху. І ось так мої клубні будуть стояти до потепління, до висадки на вулицю. А вам бажаю, нехай кожна ваша праця радує хорошим результатом. До зустрічі всім!